Один за всіх і всі за одного. Мене зовуть Ігор, моя дружина Настя, мій син Артем і ось Ян Джевелін. Джевелін. Добрий ранок. Машки. Виносить свідоцтво, я дивлюсь, Ян Джевелін написано вже. Думаю, це капець. Я думала, це буде таємне ім'я, але щось пішло не по тому сценарію. Все. Баран-баран-баран-буц. Китька не дуже в восторгі. Життя Джевеліна. Джевелін. Добрий ранок. Знайомтеся, це Джеф. Або ж просто Ян Джевелін. Не вірите? Ось його свідоцтво про народження. Хлопчик живе з батьками і старшим братом під Києвом і вже став знаменитістю. Дехто не знав, що народилася дитина, а побачили потім по телебаченню у пабліках. Мені так, ввечері, і почали вітати, молодці. Ввечері, як почали всі скидати ці пабліки, типу, Ян Джевелін. Це ваш, це Джевелін. Всі кидають, там, думаю, бо в мене навіть клієнтка, вона в Англії живе. Така, Настя, це ваш, то до неї тут не дійшло. Так, теж подружка їхала відвідати Польщу. І каже, тут про вашого Яна, кажуть, в потязі розмовляють. Але чому саме Джевелін? Спочатку ж думали, що подвійне ім'я якесь. Подобалось ім'я Ян. Але старший син казав, що Ян – маленьке, коротке ім'я. І ми жартували, що мол, скоро з'являться там Джевеліни. Байрактари і Джевеліни. Так. І дружина пішла, коли оформлювати свідоцтво про народження. Виносить свідоцтво, я дивлюсь, Ян Джевелін написано вже. І думаю, це капець. Я думала, це буде таємне ім'я, але щось пішло не по тому сценарію. Ну, мені подобається, красиве, просто звучить Джевелін. Звучить класно. Ну, да. Угу. От, і скорочення буде Джеф, ну, якщо захоче. Проте екзотичне ім'я хлопчика сподобалося не всім. А одні захищають, молодці, класне ім'я, класно звучить, Ян Джевелін, от, а інші навпаки проти. Тут дуже було багато негативного коментарів, що ми там, типу, злуду з'їхали, ой, що ви робите, це війна закінчиться. До психологу, так. А дитині з цим ім'ям ходити все життя. Моя мати не дуже була в захваті від цієї ідеї. Ось, це ж зброя, ну, ця зброя, ну, вона захистила, мабуть, завдяки цій зброї не зайшли до Києва. Джевелін народився у розпал війни 16 березня. Але не у Києві, як планували батьки, а на Вінниччині. Туди родина втекла, аби пересидіти небезпеку. В Києві це перший раз ми вигулюємо. Перша прогулянка. Так. З міста виїжджали на кілька днів, але довелося затриматися. Родину прихистили абсолютно незнайомі люди. А Насті довелося народжувати у чужому місті. Але сім'я не залишилася без допомоги. Ну, все пройшло добре, але от там біля роддому були ці гучномовці з сиреною. Жутковато було. І на першу ніч, ну, просиналась його годувати. І була тривога повітряна, і слышу такий шум, ну, я спочатку не зрозуміла, вже ніколи не чула таке. А потім я зрозуміла, що це винищувачі, і от я отак стала з дитиною, думаю, ну куди я, ну, якщо зараз буде удар. Ну, я вийшла там до коридору, і слышу, що тиша стала, ну, навіть пролетіло. Ну, було жутко, звісно. Так, і люди допомогли, і лікарі в самому пологовому будинку теж, і... Стільки добра від людей, розумієш, що пишаєшся своєю країною, своїми людьми, і розумієш, за що треба боротися. От. І я теж пішов у воєнкомат і став на облік, але сказали, що поки що не треба, люди є, і бажаючих захищати дуже багато, і тому поки що з сім'єю. В 14-му році, якраз коли почалася на Донбасі, це війна, я народила першу дитину. Другу дитину так вийшло, що я народила от в другу війну. Третю дитину не планую.
Обидва батьки Джевеліна – спортивні тренери. Ігор вчить дітей плавати. Настя працює фітнес-тренером і вела заняття з фітнесу навіть під час вагітності. Тож Джевелін теж змалку тренується. Працюємо. Яким буде життя цього малюка, що народився у війну? Коли дітки це покоління виросте, вже про нашу країну будуть знати не тільки в цій країні, а у всьому світі. І я думаю, що ці діти будуть щасливі і будуть жити в суспільстві, яке розвивається, рухається вперед. Сильне суспільство. Ці діти будуть сильними обов'язково, вміючи себе захистити, свої погляди, свої переконання. О, бачите, і голос з'явився. А я гадаю, що ці діти будуть ідентифікувати себе вже на 100% як українська нація. Тому що от моє покоління ще там, от я вважала там, я руська, так, я з Донецька, там я руська. Лише там останні 10 років, мабуть, або коли оця війна почалася на сході, я стала ідентифікувати себе як українка. Думаю, ну чого я росіянка, з якого це? Угу. Ні, я народилась в Україні. Все буде добре, все наладиться, і ми повернемося не тільки там до життя, яке було до війни, але, можливо, навіть і буде все краще, адже ми тепер більш згуртовані цією країною, більш люди. Так, бачите, у нас тут браслетики ми носимо. Один за всіх і всі за одного. Прости великий, Джевеліне.